за справи церкви і народу, просвіти всіх нас, нахили всі серця, щоб усі найліпше пізнавали, цінили святую Твою церкву, визнаючи і почували себе щасливим усі провини, поправ всі озлі нахили, скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Навіть тих, хто не був тут, ну, переглянуть телебачення, переглянуть в пресі. Я думаю, наступний рік обов'язково прийдуть і захочуть стати, і прийти, і подивитися. Тому що це щось унікальне і величезний заряд емоцій, позитиву, патріотизму і віри в майбутнє. Краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця не вставала? Богу не молилась, діточок своїх непевних звичаю не вчила? Любимо Україну, переживаємо за Україну, любимо його народ і хочемо, щоб він був завжди щасливий. Щоб він того заслуговує, він вистражданий і має жити вільно. На всіх нас, на всі родини нашої держави дав мир і спокій. Ну, вітчизну Україну, миру, долю. Миру, добробуту, щастя всім нам, нашій Україні, разом з нами, в ній. І дуже-дуже хочеться, щоб... Це таке небо мирне, воно було не тільки в нас на Заході, але і на Сході, і в Криму нашої держави.